Зайка, ее зовут Зайка. Она к нам попала по звонку населения. Вот сбитая собачка, у нее лапки были все стерты в кровь. Дети боялись ее, взрослые плакали, видя эту собачку. Вот в основном такие животные к нам частенько попадают. Таких собак у притулку більше 300. У кожного своя драматична історія із щасливим фіналом. Та новий дім тут віднайшли не тільки тварини. Зараз у притулку працюють і живуть троє людей, що за тих чи інших обставин опинилися на вулиці. Юрій Петрович займається будівництвом нових вольєрів. Сусідство з чотирилапими друзями його дуже тішить. Чоловік розповідає нам про своїх улюбленців. От мене не відходить ні на шаг, і ще одна. Вот это вот. Тоже куда я, туда и она. Так. А вы их как-то называете или они без кличек? Пока еще не называю, но придумаю еще. Я здесь надолго, так що. Волонтерка Олеся Леонова у притулку з перших днів. За 5 років роботи закладу крізь її дбайливі руки пройшло близько 5 тисяч собак. Половина з них знайшла нових господарів. Пані Олеся розповідає про найбільшу проблему притулку. 3 сезони в году у нас приют буквально відрізан від міста, тому що сюди ні людям їду не привезеш, ні животним. Ті ж самі животні, які з клінік ми привозимо сюди і відсюди відвозимо в клініки, це все приходиться носити на руках через поля, через цю всю грязь, снігу по пояс, машина ні одна не проїжджає. Ми особисто перевірили стан дороги. І дійсно, щоб дістатися притулку, потрібно докласти неабиякі зусилля. І це зараз, коли ще не випав сніг. На щастя, під час зйомок наша автівка не постраждала. Пані Олеся пропонує вихід із ситуації. По суті, всього 2 кілометри. Її потрібно підняти на полметра над полями, щоб не замітала з полей, не розмивала грязь, не йшла вода. В принципі, по суті, там ми робимо велику роботу для міста. Ці собаки, які з тими ж поломаними позвоночниками на передніх лапках, вони не ползають, не травмують вот этим вот зрелищем детей. За 5 лет не было ни одного случая, когда мы не отреагировали бы. Керівництво притулку збирається звернутися до облдержадміністрації з офіційним запитом щодо цієї проблеми. Тож, фактично, доля чотирилапих тепер у руках очільників Дніпропетровщини. Їхнього рішення і чекають. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.